Дорогі друзі, 8 травня церква згадує святого Віктора Мавра Мученика. Згідно з описом мученицької смерті, який походить із 6 століття, Віктор прийшов на світ у Мавританії, у християнській сім'ї і змалечку полюбив Господа. Служив у римській армії, був знайомий з імператором Максиміаном, а гоніння зустрів уже в поважному віці. Зрадники оскаржили Віктора перед імператором, через що святого заарештували. За переказами, сам імператор умовляв його принести жертву богам. Ані почесті і багатство, ані тортури не змусили Віктора відступити від віри. Він наполягав, що належить поклонятися лише єдиному і істинному Богові, а язичницькі боги – це ідоли, приносити жертву, яким означає поклонятися демонам. Серед страждань святий молився Богові, просячи сили і витривалості. На слова імператора, що Віктор, його слуга, відповів, що він не слуга імператора, а Божий раб. Допити і катування тривали кілька тижнів, і хоча одного разу святому вдалося втекти, його знову схопили і стяли мечем. Сталося це в Медіолані близько 303 року. Віктора особливо вшановував святий Амвросій Медіоланський, а Григорій Турський занотував багато чудес біля його гробу. Зображають святого в одязі римського воїна. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.